з метою відновлення конституційного ладу. Азербайджан почав військову операцію в Нагорному Карабасі. Йдеться у повідомленні Міністерства оборони країни. Баку звинувачує Єреван в організації теракту і загибелі військовослужбовців. Загострення конфлікту спровокував нібито підрив вантажівки, який вчинили буцімто вірменські диверсанти. Міноборони Азербайджану повідомляє про інтенсивні обстріли своєї армії з території, де розташований російський миротворчий контингент. Водночас Вірменія заперечує, що вводила збройні сили у Нагірний Карабах. Цивільне населення закликали триматись якнайдалі від військових об'єктів.